Вітаю! Я Наталя Буцикіна, викладач онлайн-школи «Математичка», і ми разом з вами вивчаємо математику. Вже зовсім скоро на цьому подвір'ї збереться уся школа, і почнеться новий навчальний рік. І я 15 років поспіль так само була на цьому подвір'ї. Але як мама двох синів, які вже дорослі, 15 років поспіль кожного разу перший та останній дзвоник. Зараз навіть трохи сумно. І так швидко плине час, я відчуваю це саме зараз. І хочу, щоб ви так само поміркували над цим. Дійсно, час плине неймовірно швидко. Це дуже гарна школа. І я вдячна вчителям, які навчали моїх дітей. Особливо мій уклін вчителям математики, які, незважаючи на обставини, ні на що, готують до ЗНО учнів, я впевнена в цьому. А я хочу, щоб ми з вами сьогодні, саме сьогодні, замислилися над тим і почали рахувати час, замислилися над тим, скільки годин ми проводимо в стінах школи, скільки годин за тиждень, скільки годин за чверть, за рік і навіть за 11 класів. І саме для цього ми склали нову задачу практичної математики. Зараз запропоную вам розв'язати. Давайте зробимо такі звичайні типові умови, які найчастіше зустрічаються сьогодні, і візьмемо такий усереднений варіант. 11-класник. Я буду складати задачу саме про 11-класника, тому що ця тема мені найближче. Проводить у школі кожного дня, наприклад, з 8:30 до 15:30 якусь кількість годин. Я розумію, що у усіх різний розклад, різна кількість годин, які ви проводите у школі, але будемо вважати, що саме так. І порахуємо з вами, скільки хвилин буде знаходитися 11-класник в школі протягом дня, а потім порахуємо, який час цей учень буде проводити в цій школі усю першу чверть. Я більш коректно сформулюю умови задачі, і ми йдемо до нашої студії, щоб порахувати, а ще помислити. Ходімо рахувати. Зараз чітко сформулюємо задачу і почнемо її розв'язувати. 11-класник Андрій ходить до школи кожного дня, крім суботи та неділі. Навчання триває з 8:30 до 15:30. Порахувати, скільки хвилин кожного дня Андрій проводить у школі. Скільки годин буде тривати перша чверть навчального року, враховуючи тижневі канікули та святковий день 14 жовтня. Ну і маємо на увазі, що з 1 листопада вже почнеться друга навчальна чверть. Я задачу чітко сформулювала, і ви вже можете мене не чекати і починати розв'язувати. Давайте працюємо. По-перше, порахуємо, скільки годин Андрій знаходиться в школі кожного дня. Оскільки він приходить до школи о 8:30, 15:30 йде додому, тоді знайдемо різницю. Але дивіться, як я буду писати. 15,5. Чому? 30 хвилин – то половинка години. Не плутайте. Колись на ЗНО у мене дівчинка зробила таку помилку. Написала 3 десятих, коли було 30 хвилин. І знаходимо різницю 15,5 мінус 8,5. Хоча можете писати години, хвилини. Маємо 7 годин. Це в нас триває навчальний день. День. Я пишу коротко пояснення. За день 7 годин, а нам потрібно порахувати, скільки хвилин. Згадуємо, що 1 година – то 60 хвилин, тоді 7 годин – це буде 7 помножити на 60, тобто 420 хвилин на день. Ого! Дивіться, вже яке значення. Я дуже хочу, щоб воно вас, так знаєте, стряхнуло. Це не маленька цифра. Далі ми порахуємо, скільки днів триває навчання у вересні. У мене зараз з'являється календарик, я впевнена, ви його бачите. І ми бачимо, що там у вересні у нас всього повних 3 тижні, тобто 3 множимо на 5. Чому? Тому що субота, неділя в нас вихідні. А ще не повні 2 тижні. На першому тижні, перше, друге, третє, рахуйте. І останній тиждень ще 4 дні. Разом 7. Тому додаємо ще 7 днів. Взагалі, в вересні ми маємо 15 додати 7, 22 дні робочих. Дивіться, в мене нова дошка, я ще не дуже до неї звикла, але навчуся. Це в нас вересень. У вересні
Тепер порахуємо в жовтні. В жовтні в нас є осінні канікули, які складають один тиждень. Далі в нас ще є святковий день, 14 жовтня. Погляньте, тепер маємо взагалі небагато. 3 повні робочі тижні, тому 3 помножити на 5. Це буде 15. Взагалі, найчастіше дорослі так само рахують за календариком, просто перераховуючи дні. Це в нас жовтень. Пишу, балакаю одночасно, можу наробити помилок. І ви рахуйте, як вам зручно, я ще кажу раз, не чекайте на мене. Дивіться, тепер перша чверть, це в нас вересень та жовтень, разом складає 22 додати 15, взагалі це буде 37 робочих днів, я вже так коротко, це перша чверть. І залишається це все перевести в години. Оскільки ми знаємо, що за день учень у школі 7 годин, тоді 37 помножити на 7. Маю 210 додати 49. Це в нас взагалі буде 259 годин. Триває перша чверть. Усього. Оскільки в нас питали, скільки всього триває перша чверть. Дивіться, яке велике число 259 годин наводить нас на думки. Я хочу, щоб оце значення 259 годин дуже вплинуло на вас. 259 годин, і це тільки перша чверть. Поміркуйте над цим. 259 годин буде тривати приблизно навчальний процес в першій чверті. А тепер я хочу, щоб ви замислилися. А скільки за рік? А скільки за 11 років? Ми приблизно порахували, що навчальний 2021-2022 рік буде тривати 168 днів. Я розумію, що у різних школах є різна тривалість канікул. Я не можу знати наперед, чи буде навчальний процес неперервним. Можливо, пандемія, як і в тому навчальному році, десь щось буде вносити свої корективи. Але от саме 168 днів при ідеальних умовах. І ще тоді, якщо помножити це значення на 7, тоді ми отримаємо, рахуйте швидко, 1176 годин. Ага, ви розумієте, яке велике число? 1176 годин – це той час, який не можна змарнувати. Я хочу, щоб ви замислилися. Не просто просидіти оці години в школі і чекати, коли швидше це закінчиться, почнуться нові літні канікули. А працювати осмислено. А тепер помножте це значення на 11. Я розумію, що якщо порівнювати з усім життям, то це, можливо, не такий великий проміжок. Але дійсно, це надзвичайно багато годин для того, щоб їх просто змарнувати. Я дуже хочу, щоб цей навчальний рік пройшов легко, без проблем, і ви не помітили, як він пролетить, і набули дуже багато нових та цінних знань. Я дуже хочу, щоб ми мали сили та натхнення працювати. Щось раніше не так склалося з математикою. Якщо зірки так лягли, що ви не вивчили її, і вже раніше було втрачено багато часу, то наш сайт, наша онлайн-школа математичка буде чекати на вас. Приходьте, навчимо математиці. Я дуже прошу кожного стати підписником нашого каналу. Ми обіцяємо в цьому навчальному році багато цікавого, багато сюрпризів та несподіванок. Вивчаємо разом математику. До зустрічі!